Верховна Рада ратифікувала угоду з Туреччиною щодо будівництва житла для кримських татар. Про це повідомив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. Зокрема, йдеться про будівництво 500 квартир, з яких 450 будуть передані кримським татарам, а 50 – пільговим категоріям громадян, серед яких внутрішні переселенці та ветерани російсько-української війни. По 200 квартир збудують у Миколаєві та Херсоні, найближчих обласних центрах до адмінмежі з Кримом. Ще 100 – у Києві. За словами Умєрова, минулого тижня він з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим оглянули ділянку, відведену під забудову. За ратифікацію українсько-турецької угоди проголосували 333 народні депутати. За 333.